До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Назар Макаренко 3 роки працював тренером з тайського боксу та кікбоксингу, розповіла Суспільному організаторка дозвілля спортивно-культурного центру Пласкирів Ольга Шевцова. Після вторгнення російських військових Назар Макаренко разом із батьком пішов до територіальної оборони, яка розміщувалася в одному із освітніх закладів обласного центру, каже його директорка Алла Кіящук. Завжди усміхнений, молодий, життєрадісний. Він вже був в чомусь обізнаний і такі люди ніби жити. Але вони з перших же днів добровільно записалися у лави. Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Назар Макаренко закінчив загальноосвітню школу номер 6, де зараз навчається його менший брат Артем, розповідає перша вчителька Артема Ольга Королевська. Це надзвичайна родина, позитивна, щира, добра, відкрита. Назар був настільки талановитою, доброю, усміхненою людиною, і їхній батько Олег Анатолійович, він був прикладом у всьому. Дякую батькам за виховання Назара, тому що він, я знаю, що з 2014 року хотів постійно рвався йти в зону АТО, тому що батько був там з 2014 року. Ольга Королевська говорить, у Назара щороку збільшувалася кількість спортивних медалей та кубків. В моїй пам'яті є така картинка, коли був в школі олімпійський тиждень, і кожен учень йшов і показував свої досягнення. І коли йшов Назар Макаренко, взагалі він був дуже красивий, такий красивий, усміхнений. Всі дівчата його дуже полюбляли. Він йшов і весь був в медалях. Поховали Назара Макаренка в Хмельницькому на Алеї Слави. У загиблого залишилася дружина та однорічний син. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.